Ми вважаємо, що парламент повинен звернутися до європейської спільноти про надання Україні переліку критеріїв та умов для набуття статусу члена Європейського Союзу. І ми будемо їх втілювати. Найкраща гарантія безпеки для України – це членство в НАТО. Необхідно відновити переговори і підписати план дій щодо членства України в Альянсі. Також ми повинні в парламенті зареєструвати і розглянути закони щодо конкретного плану вступу в Євросоюз і НАТО. Ми також переконані, що необхідна активна предметна дискусія про конституційну реформу в сфері організації центральної влади, розподілу повноважень та відповідальності між гілками влади. Ми виступаємо за створення при Верховній Раді спеціальної комісії для напрацювання конституційних змін і приведення у відповідність до чинної конституції законодавства України.